Друзі, сьогодні маємо 1 вересня. По всій Україні стартував освітній навчальний процес. Діти йдуть до школи, до училищ, до університетів, вищих навчальних закладів. Загалом цей навчальний рік, безумовно, відрізняється від усіх попередніх. На 31-й рік незалежності ми маємо військові дії, війну в нашій країні. Це, безумовно, має прямий вплив на освітній процес. І, власне, він стартував не тільки в Україні, зокрема, і на Хмельниччині. І про особливості цього освітнього процесу для хмельницьких школярів та студентів будемо говорити з нашою гостею. У нас на скайп-зв'язку Ольга Кшановська, директорка Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Пані Олю, доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Тож розпочнемо нашу розмову із наболілого питання. Хочеться від вас дізнатися інформацію. На початок навчального процесу на 1 вересня перед тим очільник військової адміністрації Сергій Гамалій запускав опитування, також Міністерство освіти запускало опитування. По відсотковому значенні, скільки батьків зголосилося на відвідування дітей, дітьми шкіл або навчальних закладів загалом, щоб вони були присутніми на уроках, і скільки виступає за дистанційне навчання? Так, дякую. Ми теж проводили опитування нашої батьківської спільноти в нашій Хмельницькій територіальній громаді. І більша частина батьків виявила бажання станом на 15 серпня, виявила бажання, аби діти навчалися дистанційно. Але ми для себе поставили такий пріоритет, що ми повинні забезпечити освітнім процесом усіх дітей. Тобто ту частину батьків і діток, які виявили бажання навчатися очно, ми зробили усі зусилля, аби ці діти могли навчатися в очному форматі. Також частина батьків виявила такий формат навчання, як змішана форма навчання, коли ми поєднуємо і очний, і дистанційний формат. Це може бути тижневе таке розподілення або двотижневе, це вже залежить від особливостей закладу, від особливостей адміністрації, як собі виявила бажання, який формат найкраще. Тобто у нас, так скажемо, що на три частини розподілилася батьківська спільнота: частина дистанційна, частина очна, частина змішана. Пані Олю, хотіла ще запитати у відсотковому значенні питання безпеки, про що неодноразово наголошувало у Міністерстві освіти, що освітній процес може розпочатись офлайн лише у тих школах, які виконують усі вимоги рятувальників стосовно наявності бомбосховища, і не просто бомбосховища, але й забезпечення усім необхідним. У відсотковому значенні школи Хмельницької громади, ви можете сказати, скільки забезпечено виконали ці умови, щоб діти могли безпечно навчатися? Так, наша мережа налічує 121 заклад освіти. Це і заклади дошкільної, і загальної, середньої, і позашкілля. За результатами обстеження, за тими нашими діями і ремонтними роботами, і придбання певного обладнання, матеріалу, який потрібно для наших найпростіших укриттів, наша громада, наші заклади освіти готові на більше ніж 83%. Це непоганий показник, тому що частина закладів освіти взагалі апріорі не мають укриттів, і відповідно ми прийняли таке управлінське рішення. Ми батьків і дітей, які виявили бажання навчатися в очному форматі, особливо це першачки, тому що ми розуміємо особливості їхнього освітнього процесу, ми переспрямовуємо в інші заклади освіти, які мають укриття, мають дозвіл на використання укриття, для того, щоб першачки все-таки ознайомилися з освітньою діяльністю, з першим вчителем, і взагалі організація їхнього освітнього процесу трішки відрізняється, ніж другокласники і інша ланка освіти. Пані Олю, нещодавно у нас на ефірі були рятувальники, які наголошували на обов'язковості для дітей, які мають намір очно відвідувати навчальні заклади, також дошкільні навчальні заклади, про, так би мовити, рюкзачок-рятівничок. Так? Часи змінюються, колись була пандемія, діти були зобов'язані носити маски, зміни і антисептики, зараз у військовий час рюкзачок рятівничок, він є обов'язковою умовою? Вчительський персонал, викладачі, вихователі будуть перевіряти при прийомі дитини з урахуванням до навчального процесу, ну, перед приходом до школи чи до дитячого садочка?
Це більше рекомендація, ніж обов'язкова умова, тому що ми розуміємо різні показники платоспроможності наших батьків. Ми рекомендували, наголошували на тому, що які речі, які засоби можуть бути необхідні. Звичайно, що питною водичкою, певним набором продуктів, якщо така буде необхідність, ми, звичайно, забезпечуємо. Набір ліків загальний теж у нас є. Але, наприклад, якщо діти вживають ліки, є, ну, їм потрібні певні якісь медичні препарати, які не є в наших закладах, тому що діти отримують їх за рецептом лікаря, так, тобто зрозуміло, що треба мати при собі. Також ми наголошували на тому, щоб діти могли мати, наприклад, якщо в них є телефон і вони користуються, то кожен телефон має свій зарядний пристрій. Так, тож ми теж наголошували на тому, що на це звернули увагу батьки. Також ми рекомендували зробити в цьому рюкзачку такі, якби, ну, табличку, карточку, ідентифікувати дитину, певні контактні дані батьків, тому що теж є така рекомендація від наших правоохоронних органів і Державної служби надзвичайних ситуацій. Також ми частково забезпечуємо пледиками, теплим приладдям для того, тому що зараз в і літній період, і вже розпочиналася осінь, все рівно ми одяг не носимо з собою такий теплий, тому в укриттях наших може бути трішечки прохолодніше, тому що вони знаходяться під землею, так? Відповідно, ми рекомендували теж мати певний з собою запас одягу для того, щоб діти себе комфортно почували. Ну, а далі вже весь освітній процес, взагалі виховна ланка, і забезпечуємо і іграшкову діяльність, ігрову діяльність, перепрошую, в закладах дошкільної освіти, це вже більше якби відповідальність наша, але якщо є така необхідність, якусь улюблену річ або там іграшку, особливо це дітки дошкільного віку, можуть з собою взяти. Нагадаємо ще раз нашим слухачам, і Міністерство освіти, Департамент освіти, а також рятувальники рекомендують батькам, поки що в вигляді рекомендацій, але варто до неї дослухати, щоб дитина, незважаючи на те, що який навчальний заклад вона відвідує, це школа, студенти або дошкільний навчальний заклад, потрібно мати з собою так званий рюкзачок, рятівничок. Найголовніше, що там має бути, це або копія документів. Нам рекомендували рятувальники, копія свідоцтва про народження, щоб оригінал не загубити. Картка заламінована бажано із ім'ям дитини, датою народження, домашньою адресою і контактними телефонами найближчих родичів. Це як батьки, так можуть бути дідусь, бабуся або найближчі родичі. Ну і безумовно, якийсь невеликий харчовий набір. Це протеїнові батончики, сухе печиво, водичка обов'язково, зарядний пристрій або якийсь теплий одяг або плед. Пані Олю, давайте все ж таки повернемося до освітнього процесу. Ще хотіла запитати, цього року Міносвіти внесло певні корективи у навчальний процес, і ці зміни є досить значними, як на мене. Нововведення були введені в зв'язку із вторгненням Росії до нашої держави. Було додано поняття «рашизм», видалені російські письменники і додана програма з навчання навичок поведінки в умовах воєнного стану. Отож, про ці нововведення попрошу вас розповісти нашим глядачам. Так, дійсно, наші навчальні програми трішки видозмінилися в зв'язку з реаліями сьогодення в нашій державі. Особливо зміни відбулися в таких предметах, як історія України. Добавили окрему тематику російсько-української війни для того, щоб, по-перше, ознайомити нашу молодь, наше покоління, так, з тим, що відбувається, щоб скласти причинно-наслідкові зв'язки, чому саме так відбувається, тому що ми не повинні замовчувати ті реалії, які сьогодні відбуваються на теренах нашої держави. Також видозмінена навчальна програма такого предмету, як зарубіжна література. Дійсно, вилучені письменники такої країни, як Білорусія і Російська Федерація. Єдине, що залишили деякі твори таких авторів, як Гоголь і Булгаков, аргументуючися тим, що дані особи народилися на території нашої держави, вони великий внесок приділили і своєю трудовою діяльністю допомагали розвитку і літератури, і взагалі в цілому нашої держави, тому деякі їхні твори залишилися, тому що ми не повинні цих осіб забувати. Також внесли зміни в такі предмети, як географія, добавилося вивчення такої країни, як
країни Азії, певних країн Азії, додавалася тема країни Азії, оскільки дані країни допомагають зараз нашій державі гуманітарною допомогою, взагалі на політичному арсеналі допомагають, тому дана тематика додавалася. Також внесені певні теоретичні поняття в предмет правознавство, збільшена кількість годин на таку тематику, як міжнародне право, тому що зараз це важливий момент в створенні і формуванні, і продовженні отримання незалежності нашої держави. Також внесли зміни в такий предмет, як захист України. Трішечки видозмінена тематика користування зброї, взагалі військова справа для хлопців. І також збільшений є модуль першої домедичної допомоги для дівчаток предмету захисту України. Також внесені зміни взагалі в цілому в програму перших-четвертих класів. Велику увагу приділяється такій тематиці, як мінна безпека, що робити в разі, якщо ми побачили вибухонебезпечні предмети, які діють. Також внесли зміни в такі предмети, як основи здоров'я. Добавився блок теми, що робити, як діяти в разі повітряної тривоги, тому що раніше такої тематики не було. Ну і наше міністерство повністю вилучило таку навчальну дисципліну, як російська мова, але хочу наголосити, що наша Хмельницька міська територіальна громада від даного предмету відмовилася ще у 16-17 навчальному році. Дякую, пані Олю. Ще хотіла запитати, дивіться, і з такою кількістю внесених змін, вони, безумовно, мають бути у підручниках. Але, я так розумію, цього року не встигають підручники друкувати за відповідними змінами. А як діти будуть отримувати знання? Тобто, якісь дидактичні, тематичні матеріали, це покладається обов'язок на вчителів підготувати із відкритих джерел якихось рекомендацій, тому що, ну, проблема із забезпеченням підручниками з новим змістом, я так розумію, цього року стоїть досить гостро, так? Так, підручники, на превеликий жаль, не опинилися. Ми маємо електронні посібники на 5 клас, тому що попередньо ми пілотували в двох гімназіях, ну, 5 клас. Зараз вже вся наша сімейна родина 5 класників перейшла до нової української школи. Вони будуть користуватися електронними посібниками. За потреби будуть роздруковувати ту чи іншу тему, щоб мати момент наочності. І стосовно тих класів, де внесли зміни, відповідно, вчителі будуть забезпечувати і просити частково і батьків допомогти в для того, щоб роздрукувати певну тематику. Але в нас є технічні можливості, тобто вчителі зможуть і електронні посібники виводити на екран, тобто ми думаємо, що з цим проблем не буде. І взагалі педагоги активно підготувалися до змін в освітній програмі, тому що попередньо в нас працювала літня школа для педагогічних працівників. Її організовував наш центр професійного розвитку педагогічних працівників, де кожна галузь освітня ознайомилася і ретельно вивчила ці зміни для того, щоб з 1 вересня ми могли плідно і якісно надавати освітні послуги. На запитання, дякую вам за відповідь. І одне ще запитання стосовно ось предмету, ну, доданого, це основи здоров'я та захист України. Ну, власне, основи здоров'я були в дітей, захист України. У новій програмі буде посилено військово-патріотична складова, школярам буде додана інформація про сучасну російсько-українську війну, як ви зазначали, її героїв та досвід ведення бойових дій. А ось практична сторона цього предмету захист України. Ну, коли я навчалась, хлопців вчили, наприклад, так, розбирати автомати, якась фізична підготовка. Знаю, що у сусідній Польщі із початку вторгнення Росії до України для школярів теж зобов'язали ввести такі предмети. І навіть практична сторона для старших школярів – це надання першої медико-санітарної допомоги, накладання жгутів, турнікетів. Також і хлопці, і дівчата активно освоюють поводження з автоматами, загалом зі зброєю. Чи передбачається в нас, чи це поки буде, ну, такий теоретичний лекційний курс для школярів? Я хотіла сьогодні анонсувати, ви якраз допомогли мені це зробити. Ми попередньо готувалися для того, щоб оновити матеріально-технічну базу кабінетів захисту України, відповідно до оновлення, які нам пропонує наше профільне міністерство. З нашого міського бюджету виділена частина коштів для того, щоб ми максимально забезпечили оновлення матеріально-технічної бази. Рішенням міської ради було створено комунальне підприємство
навчально-тренувальний центр. І за два тижні до початку нового навчального року були двотижневі практичні навчальні заняття спочатку з педагогами, які будуть викладати предмет захист України. З 1 вересня ми хочемо зараз запуститися в загальному освітній процес. І обов'язково будемо проводити навчально-тренувальні такі заняття практичні саме з спеціалістами даного центру для наших старшокласників. Тому що в нашої освітньої програмі передбачено лише триденні навчально-тренувальні збори для 11-класників по завершенню курсу захист України. Але ми розуміємо, що це дрібниця, тому що нам потрібно систематично, максимально надавати практичні навички, тому що ми розуміємо, що в умовах війни ми можемо навчатися, жити, виховувати наших дітей довготривале. Тому ми повинні наших юнаків і дівчаток, і хлопчиків максимально готувати до таких практичних навичок. І нам в цьому допомагає наш навчально-тренувальний центр. Пані Олю, але дозвольте прямо запитання. От на початку війни так Міністерство внутрішніх справ для українців дало практичні рекомендації, як тоді крутити коктейлі Молотова. Навчальний практичний центр для дітей передбачає їх поводження зі зброєю. Тобто не буде одна гвинтівка на 30 чоловік, і вони будуть в черзі раз в тиждень, раз в два тижні, чи просто його розібрати, чи стрільнути. Чи все ж таки матеріальне забезпечення дозволить дітям детально розібратися, хлопцям, зокрема дівчатам, старшокласникам, розібратися, що таке зброя і як тримати в руках, і як нею користуватися безпечно? Матеріально-технічне забезпечення дозволить, бо ми якраз зараз здійснюємо момент закупівлі. На 1 вересня зрозуміло, що цього не буде, тому що є певна процедура закупівельна, але до середини вересня ми якраз очікуємо, що всі закупівлі відбудуться, ми оформимо всі тендерні закупівлі, відповідно ми отримаємо той перелік, який нам потрібен для того, щоб максимально кожен учень, навіть це не тільки ідея 10-11 клас, які вивчають цей предмет, є і ідея задіяти і 8, і 9 класи для того, щоб теж їх максимально підготувати, щоб вони ознайомилися практично і теоретично з тим, що їх чекає в майбутньому. Викладачів предмету захист України – це нові люди або вчителі інших предметів, які перепрофілювалися, пройшли відповідне навчання? Чи, можливо, є залучення людей із бойовим досвідом, які можуть дітям краще пояснити, що таке, які мають відповідний досвід і на практиці можуть пояснити, що таке захист держави? І якщо ні, чи, можливо, планується залучення військових до таких лекцій для старшокласників, для 8-9 класів? Хочу вам сказати, що з початку повномасштабного вторгнення велика частина наших працівників, які викладають предмет захист України, були мобілізовані. І вони наразі продовжують захищати територіальну цілісність нашої держави. І дійсно, в деяких закладах у нас на сьогодні поки що не укомплектовані повністю штати стосовно предмету захисту України. Ми спільно за підтримки Хмельницького міського голови організовуємо співпрацю з нашими військовими закладами, аби вони нам могли надати за сумісництвом викладачів, які би продовжували підтримку і навчання наших учнів. Дійсно, за рекомендаціями міністерства, бажано, щоб це був педагог або взагалі особа, яка має бойовий досвід, але ми розуміємо, що наразі дані особи всі знаходяться на передових позиціях для того, щоб захищати нашу територіальну цілісність. Тому ми в деяких закладах ще доукомплектовуємо. Є таке, що працівники працюють на декілька закладів для того, щоб забезпечити повністю програму захисту України, але це дійсно особи, які пройшли зараз двотижневе навчання, підготовку в нових реаліях, і також ми задіємо військових, які або є викладачами певних військових установ, або вони мали бойовий досвід. Є в нас такі особи, так.